Сучасні підходи у викладанні української мови та літератури – так звучала тема семінару практикуму, який нещодавно проходив в школі номер 3. Вчителі української мови та літератури міста обговорювали актуальні питання своєї спеціалізації, ділилися досвідом та й задоволенням спілкувалися з однодумцями-колегами. Взагалі, кафедра української мови та літератури була завжди сильною. Це показують і результати, і участі в виставках, і результати учнів. Я думаю, що на сьогоднішній день ця кафедра є одною з передових в нашому місті, працює всі з вищою категорією, один вчитель-методист, один старший вчитель. Вдячність хочу висловити методкабінету за підготовку до цього семінару. Я думаю, що кожен з вас сьогодні вийде з нашої школи, щось візьме з нашої сьогоднішньої зустрічі. Основа зустрічі була творча майстерня під назвою «Сучасні підходи в укладанні української мови та літератури», яку представили вчителі української мови школи номер 3 Лідія Левченко та Тамара Круковська. У цікавій формі проходило обговорення даної теми, піднімалися важливі питання, які виникають у навчально-виховному процесі, пропонувалися шляхи їх вирішення та застосування цікавих методів та прийомів на практиці. Активну участь у семінарі брали і учасники. Організатори підготували різні творчі завдання для них. Незважаючи на те, що навчання у закладах освіти призупинені, вчителі продовжують інтенсивно працювати, займатися методичною роботою. І сьогодні на базі загальноосвітньої школи номер 3 проходить семінар-практикум для вчителів української мови та літератури з теми «Сучасні підходи у викладанні української мови і літератури». Ця тема надзвичайно актуальна. Сучасні підходи прописані в державному стандарті. Це компетентність, підхід, діяльність, підхід, особистісно орієнтований підхід. І ось сьогодні вчителі української мови загальноосвітньої школи номер 3 демонструють ці підходи за допомогою методів, прийомів на творчості Лесі Українки, нашої землячки, видатної нашої поетеси. Крім того, ми маємо змогу опрацювати безліч питань, які є надзвичайно важливими для вчителів української мови. Це як підготувати учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Ми сьогодні познайомимося із цікавою технологією складання кроссенсів, ну а також і матиме змогу психолог попрацювати із вчителями стосовно супроводу психологічного педагогічної діяльності вчителів. На семінарі був проведений тренінг на тему «Психологічні аспекти педагогічної діяльності». Також в рамках теоретичної частини були обговорені питання використання кроссенсів на уроках української мови та літератури. Були заслухані поради щодо підготовки учнів 9-11 класів до написання робіт ДПА.